До нагородження у категорії юніори кубіте дівчата мінус 53 кілограми запрошується Івкіна Марія. Увага! Івкіна Марія, відійдіть на нагородження. Починається нагородження категорії юніори кубіте дівчата мінус 53 кілограми. Третє місце Івкіна Марія. Третє місце Крушина Аліна. Друге місце Журба Софія. Перше місце Юшина Лілія. Просимо вас зробити спільну фотографію на знаку.